Шановні брати і сестри, Христос рождається, славімо Його. Сердечно вітаю всіх вас з прийдешнім Різдвом по плоті Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Святе Письмо пише, велика благочестя – таємниця. Бог з'явився в тілі. Ми святкуємо Різдво. І не просто Різдво, а Різдво Бога у світі. Тобто відбувається велике диво, велика таємниця, свідками якої ми кожного року стаємо. Тому що Бог не забуває про людей. І ми це бачимо знову і знову. Він приходить у світ для того, щоб цей світ спасти. Святе Письмо так і пише. Тому що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не помер, але мав життя вічне. І сьогодні ми долучаємося до цього славного і спасительного дива, яке Господь кожного року нам дає можливість пережити. Як зустріти Різдво? Що зробити для того, щоб нам стати тими, хто як пастушки або як волхви зі сходу побачили Христа? По-перше, нам треба змінитися. Змінитися так, як Господь це нам пропонує і закликає своїм прикладом. Так, коли просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі справи, прославили Отця вашого, який на небесах. Так пише Святе Письмо. Чому Господь приходить як немовля? Святі отці пишуть про це і говорять, що Господь стає немовлям, таким чином народжується у світ, щоб показати нам особливість. Ми стали дорослими у гріхі. І єдине, в чому ми справді можемо бути справжніми, такими, як треба, це те, коли ми станемо як діти. Тому нам треба навчитися саме того, що діти вміють. А діти вміють бути щирими. І нам, дорослим, це дуже необхідно. Тому сьогодні, святкуючи Різдво, святкуючи цю дивну радість, яку Бог дає в світ, ми маємо спробувати стати справжніми. Справжніми, щирими, такими, як діти. Тому що лише тоді, коли ми будемо такими, як діти, ми зможемо наслідувати Царство Небесне. Святе Письмо про це нам знову ж каже. Якщо не будете, як діти, Господь каже, не наслідуєте Царство Небесне. Свято Різдва Христового – це свято дійсно дитяче. Тому що воно має всі ознаки дитячої радості. І саме тому, напевно, в нашому народі, після різдвяних богослужінь в храмі, люди починають святкувати. Проходячи святі дні, ми починаємо колядувати, тому що тих слів, які в храмі ми звершуємо під час богослужіння, нам їх, навіть їх недостатньо. Нам треба чогось більшого. І тому ми йдемо один до одного, колядуючи, вітаючи, говорячи про те, що ось, знову, Бог дає нам можливість. Ту дивну можливість, яку ми повинні використати вкотре. Рік, який минає, рік, який вже є, напевно, роком вічності, він був особливий. Хоча треба казати, що кожен рік для нас особливий, бо всякий рік – це рік літа Господнього. В той же час ми бачили у 2020 році багато таких речей, які ми бачили вперше в досвіді нашого життя. І ми знову побачили, що в досвіді цього життя є ті, про кого ми можемо сказати, що вони насправді герої. Ми вкотре згадуємо військових наших. Ми дякуємо їм за те, що можемо святкувати різдвяну радість саме так. В тиші і в спокої тут, у нашому містечку. Ми вкотре можемо дякувати всім тим людям, які не забули про інших, зокрема волонтерам, які кожного дня старалися і стараються для того, щоб допомогти, накормити, обігріти. Сьогодні ми особливо говоримо про наших лікарів, медсестричок і саніторочок, які справді стоять сьогодні на передовій та, напевно, так само на війні. На війні з ворогом, який також, на жаль, забирає життя. І всі ці люди, про яких ми сьогодні згадуємо, вони всі герої. Вони всі
показують нам те, що Господь нам показав своїм народженням і тим, що Він зробив у світі. Господь говорить нам, що найбільша любов – це коли хтось положить свою душу за іншого. Саме так ми бачили в цьому році багато хто зробив. Тому ми згадуємо їх і молимось Богу милосердному, щоб Він упокоїв у вічності тих, хто в цьому році закінчив своє земне буття. Всіх тих, хто було для нас добрим прикладом, хто були справжніми, всіх тих, хто були для нас рідними. В той же час ми просимо у Бога милості на рік, який приходить. Рік, який ще не має плями нашого гріха. І нам би дуже хотілося, щоб цей рік ми спробували провести по-справжньому. Так, як Господь нас навчає. Згадаємо, подумаємо собі про те, чи змогли би ми побачити, чи почути оцю велику радісну звістку про народження Христа, якби ми жили в той час. Питання це не риторичне. Хто побачив Христа? Хто почув про Христа? Про Христа почули пастушки, юні пастушки, ми вже казали, вони як дітки. Їхня чистота дала їм можливість побачити і прийти до самого Бога. Зі сходу прийшли волхви, кажуть, що це були мудреці. Мудрість, якою Господь дає нам навчитися кожного дня, також приводить до Христа. До Бога приводить все те, що приносить добрі плоди. І ми це маємо розуміти, і ми це маємо в своєму житті плекати і реалізовувати. Тому, вітаючи всіх вас, дорогі брати і сестри, святом Різдва по плоті Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, бажаю всім нам бути щирими і простими, як діти, бути мудрими, як ті волхви зі Сходу, бути такими, якими хоче нас бачити Господь. Він сам нам показав цей приклад. Він сам прийшов для того, щоб ми стали іншими. Небо прийшло на землю, щоб ті, хто з землі, стали небесними. Вічність прийшла у час для того, щоб ті, хто в часі, стали вічними. І тому сьогодні ми, святкуючи і вітаючи всіх без виключення, з Різдвом по плоті Господа нашого, з новим відліком часу, сам від Різдва цей відлік часу починається, ми співаємо разом з янголами, які прославили Христа, коли Він народився. І ми щиро бажаємо, щоб була слава Вышніх Богу, на землі мир і в людях благовоління. Христос рождається, славімо Його!